Не викидай. Не так давно компанія Dreamy представила новий миючий робот-пилосос DreamyBot L10S+ з функцією самоочищення. Він отримав низку вдосконалень у порівнянні з попередньою моделлю L10S Ultra. Більшу потужність всмоктування та покращену функцію миття підлоги. Девайс також оснащений док-станцією для автоматичного вивантаження сміття. Цей крутий помічник уже з'явився в інтернет-магазині Voyua. Тож, до вашої уваги огляд на DreamyBot L10S+. Друзі, не забувайте підписатися на наш канал та ставити лайки. Для нас це дуже важливо. А також нагадую вам про наші соцмережі, де також багато цікавої інформації та знижок на різні товари. А ще приємним бонусом, як завжди, буде промокод зі знижкою, який ви зможете знайти в описі. Дякую вам за те, що дивитесь нас. Отже, заставка, і ми починаємо. Давайте спочатку розберемось, чим новинка відрізняється від Dreamy L10 Pro Gen 2 та L10S Ultra. У бренду Dreamy немала колекція роботів-пилососів, тож яке ж місце займає серед них новинка? Ця модель була випущена одночасно з DreamyBot L10S Pro Gen 2 та отримала деякі ідентичні функції. Потужність всмоктування 7000 паскаль, функція 3D Adapt, що дозволяє уникнути перешкод, акумулятор місткістю 5200 мАч, що забезпечує до 155 хвилин роботи. Відмінність і головна перевага L10S Plus над Pro Gen 2 є додавання док-станції із функцією автоматичного очищення, яка забезпечує до 90 днів прибирання без контакту зі сміттям. Це також є покращенням у порівнянні зі старою моделлю Dreamy L10 Ultra, яка пропонує 60 днів автоматичного прибирання. Однак док-станція новинки не має автоматичного очищення та сушіння швабри, як у моделі Ultra. Ще одне оновлення порівняно з Ultra – резервуар для води на 300 мл. Порівняно з 80 мл в Ultra. Завдяки цьому робот може очищувати та мити до 105 хвилин на одному резервуарі. DreamyBot L10S Plus також отримав функцію миття Duo Scrub, розпізнавання килимів з підняттям швабри та інтелектуальну функцію посилення всмоктування. Як і іншим роботам-пилососам Dreamy, ви можете керувати ним через застосунок Dreamy Home, де ви можете налаштувати розклад прибирання і зони, де не треба мити підлогу. Крім того, ви можете керувати роботом за допомогою голосових помічників. Комплектація Dreamy L10+. Комплект постачання у DreamyBot L10 Plus чималенький. У коробці ви знайдете сам миючий робот-пилосос, прогумовану основну щітку, бічну щітку, два обертових модуля для миття підлоги, інструмент для чищення девайса, пилозбірник. Їх, до речі, два. Один в коробці і один вже встановлений в базу для очистки. Звичайно, сама станція автовивантаження сміття. Подовжувальна пластина рампи, вона тут окрема, по ній робот буде підійматися на базу. Кабель живлення, ну і інструкція з використання. Дизайн DreamyBot L10+. Лаконічний дизайн без зайвих деталей та закруглені кути базової станції. DreamyBot L10S Plus на 100% вписується у стиль цієї лінійки. На перший погляд його навіть може бути складно відрізнити, але компактна станція одразу розставляє все на свої місця. Ну а щодо ключових елементів, тут все стандартно. Датчик лідар майорить над верхньою кришкою. Прямо на ній розташувалися фізичні кнопки управління. На передній частині знаходиться датчик виявлення об'єктів та захисний бампер на випадок зіткнення з предметами. Доступ до основної щітки та насадок знизу корпуса. Якість збірки девайса на висоті. А поєднання глянцевого та матового білого пластику із золотистим логотипом бренду виглядає просто та вишукано водночас. Що стосується станції вивантаження сміття, доступ до мішка пилозбірника здійснюється зверху, через кришку. Візуально мішок повністю закритий. Внизу бази бачимо ребристу платформу для зручного заїзду робота на станцію. Загалом і робот, і база – все зроблено так, щоб гарно сприймалося в інтер'єрі. Наскільки добре DreamyBot L10S Plus прибирає? Я вже не перший раз зустрічаюся з девайсом серії L10S,
І майже у всьому обіцяні виробником функції справді спрацьовують. Ось і цього разу я залишилася задоволеною результатами. Робот-пилосос пройшов короткий тест у мене вдома, і його завдання були такими. Пропилососити лінолеум та плитку. Складання карти приміщення. Як і інші роботи, DreamyBot L10S+, складає карту під час першої поїздки. Коли він завершує мапування, буквально через кілька хвилин план кімнат з'являється у застосунку. Причому вже з кімнатами та килимами. Далі виставляємо заборонені зони та налаштування у застосунку. І можемо починати клінінг. Сухе прибирання та технологія Vormax. Як ми вже зазначили, у цієї моделі відмінна сила всмоктування, як для робота. І використовує він її, що називається, з розумом. Ну а технологія Vormax дозволяє захопити якнайбільше сміття різного розміру. Прогумована щітка теж спрацювала на відмінно. Завдяки цим гумовим вставкам ані шерсть, ані частинки довговорсового килима не застрягли на ній. У кінці прибирання я просто зняла з неї все зайве без використання додаткових інструментів. Пилозбірник пилососа після сухого прибирання витрушується автоматично. Система всмоктування сухого сміття Dual Boost 2.0 дозволяє зробити це досить швидко, переміщуючи пил у 4-літровий герметичний мішок. Приблизно раз на 90 днів цей мішок доведеться замінювати, але це легко і без контакту зі сміттям. Миття підлоги та обертові насадки. Мені дуже сподобалась система Duo Scrub, реалізована у цій моделі. Як і вся лінійка пилососів L10S, DreamyBot L10S+, отримав круглі насадки-подушечки з м'якої мікрофібри. До речі, ці насадки для робота-пилососа сумісні із деякими моделями інших серій. А за потреби їх можна докупити. Коли запускаєш L10+, модулі насадки починають обертатися. При цьому вони щільно прилягають до підлоги. Виходить, що робот реально натирає поверхню. Я навмисно залишила йому підсохлу пляму від кави, і він відтер її без проблем. Правда, для цього зробив кілька проходів туди-сюди. Насадки самі піднімаються, коли робот заїжджає на килим на 7 мм. З піднятими насадками він автоматично перемикається на режим пилососа. Звісно, про кожну свою дію девайс повіщає у застосунку. Що ми можемо сказати у підсумку? DreamyBot L10+, це гарна інвестиція в оселю, яка збереже вам купу вільного часу. Він пилососить, натирає підлогу та витрушує сухе сміття у герметичний мішок на базі самообслуговування. Мийні насадки ця модель не пере і не сушить. Але і ціна її значно приємніша за пилососи з повним самообслуговуванням. При цьому робот швидко будує карту, демонструє якісну навігацію та відмінні результати миття. Він автоматично регулює потужність, підіймає мийні насадки, коли заїжджає на килим, та натирає всі види твердої підлоги. Тож це чудовий вибір для тих, хто не хотів би дихати пилом, витрушуючи пилозбірник, але готовий випрати насадки. Тим більше це можна зробити у пральній машині. Була. До вашої уваги огляд на DreamyBot L10S Ultra. А, ні, плюс.